Проект «Новий тиждень» з Христиною Яцьків та Андрієм Смолієм. Щопонеділка о 20:00 на Еспресо. Вітаю вас, дорогі телеглядачі телеканалу «Еспресо». В етері спецвипуск програма відбудови і розвитку міст. В студії працює для вас я, Леся Вакулюк. І хочу нагадати, що в цьому спецвипуску ми разом з експертами говоримо про відбудову України. Ми розбираємося, як триває процес відновлення пошкоджених росіянами будинків, доріг, мостів. Ми аналізуємо проблеми, а також розповідаємо про можливості, аби всі, хто потребує цього, знали, куди звертатися і як отримати допомогу. Ми вже бачили, як триває відбудова в низці областей, а сьогодні у фокусі нашої уваги Черкащина. Вороги принесли лихо і в цей регіон. Удар по багатоповерхівці в Умані – це найбільший акт російського ракетного тероризму на Черкащині. І як відновлюють цей житловий будинок, зараз з вами побачимо, а потім поговоримо з експертами. До вашої уваги сюжет моїх колег. 4:20 ранку, 28 квітня 2023 рік. Дві російські Х-101 влучають у багатоповерхівку в Умані. Гине 23 людини. Серед вбитих 6 дітей. Прокинулися від вибуху, що знайшли, а знаєте, в цей момент паніка, ти взагалі забуваєш, де в тебе все лежить. Якось вийшли ми. Бо то точно, що ми якось вийшли. І я, мабуть, до вечора не розуміла, що немає півбудинку. Крилаті ракети знищують цілий під'їзд. Решту будинку охоплює пожежа. 14 квартир зруйновані вщент. Рік і 5 місяців по тому. На місці прильоту будівельний кран та працівники, а ще чимало мешканців, які не покладають надії повернутися до своїх осель. Реконструкцію зруйнованої частини багатоповерхівки розпочали у листопаді 2023-го. Із фонду ліквідації наслідків російської агресії за цим проєктом до кінця цього року спрямували 59 мільйонів гривень. Ще 5 мільйонів передбачила Уманська громада. Мешканці переймаються, чи не зникнуть ці кошти, якщо будівництво затягнеться і на 2025-й. Ми сподіваємося, якщо в випадку якихось форс-мажорних обставин ці кошти не будуть витрачені, звісно, ведуться прямий діалог, у нас ведеться з Міністерством інфраструктури, ми зможемо їх використати на початку наступного року. Ми перевіряємо саме технічним наглядом ці роботи, щоб вони відповідали заявленим витратам і коштам. І, окрім всього іншого, є ще авторський нагляд, який вже перевіряє на предмет дотримання технічних вимог щодо відновлення зазначеного будинку. Мешканцям обіцяли, що додому вони зможуть повернутися до Нового року, а то й раніше. Проте люди з сумом зізнаються, що в такі дедлайни майже не вірять. Що буде далі, цього не знає ніхто. Що і як, ми просто тупо не віримо в те, що вони вкладуться в ті терміни, які вони є. Тим більше ми хочемо, щоб воно було якісно зроблено. Якщо воно на сьогоднішній день відбудовується, то воно має відбудовуватись так, щоб кожному з нас, який жив в своїй квартирі, не хотілося переробити його заново. Якщо ми сюди прийдемо, то ми хочемо, щоб воно було зроблено так, як ми того хочемо. Керівник підрядної фірми переконує, що роботи виконують за графіком. Інших варіантів, мовляв, навіть не розглядають. А затримки на будівництві, на які вказують мешканці, пояснює недолугістю проєкту та вимкненнями електроенергії. За 3 місяці те, що залишилось, якщо встигнуть відкоригувати проект, який коригується з початку року, то ми в силах його закінчити, щоб повністю тут зробити всі роботи. Проект спочатку, так як пояснювали замовники, робився на швидку руку, він був дуже сирий і дуже було багато недоліків. Майже в кожний розділ, куди не береш, там постійно або того нема, того. І за цього і затримка була і в будівництві, і зараз він досі коригується вже 9 місяців. У будинку завершують монтаж технічного поверху. Попереду проведення комунікацій, внутрішні та фасадні роботи. Але мешканці не задоволені якістю робіт та вимагають експертизи виконаного будівництва.
Ну, такі пережили жахи, і я вам скажу, що цих всіх, я 30 років в цій квартирі з чоловіком живемо, цих всіх дітей, які погибли, ми знали з малесенького, вони виросли в нас на очах. Цих всіх людей, ми з усіма дружили, з усіма були дуже по-хорошому. Їх немає, їх не вернеш. І нас зараз дуже болить, щоб ці стіни більше не рушились ніколи. І тому ми ходимо зараз, возмущаємося за ті тріщини, які є на 9-му поверсі. Ми хочемо, щоб воно стояло, щоб більше цих жертв не було. Поки усі постраждалі знайшли собі тимчасові оселі. Хтось мешкає в соціальному житлі, хтось винаймає квартиру, а хтось гостює в рідних або друзів. Міська адміністрація одразу після трагедії надала соціальні помешкання і забезпечила всім необхідним. Активно доєднався і бізнес. Благодійні фонди і до сьогодні виділяють уманцям продуктові набори та побутову хімію. Та до Нового року залишається 3 місяці. До других роковин трагедії трохи більше, ніж півроку. А мешканці зруйнованих 45 квартир в Умані чекають, коли нарешті повернуться до своїх домівок. Дорогі друзі, я нагадаю, що ви дивитеся спецвипуск програма відбудови і розвитку міст. І ми говоримо про фонд ліквідації наслідків російської агресії. До нашого етеру долучаємо Віктора Мазярчука, голову управління Центру досліджень фіскальної політики. Пане Вікторе, вітаю вас. Доброго дня. Власне, як ви бачили, в Умані відновлюють будинок, який частково зруйнувала російська ракета, котра влучила. Частину коштів на відбудову цього будинку виділили з фонду ліквідації наслідків російської агресії. І за планом відбудова мала завершитися цього року, але, ймовірно, цей процес затягнеться. Скажіть, будь ласка, що буде з грошима, якщо їх цього року не використати? Буде те саме, що було минулого разу. Я хочу нагадати, або навіть сказати вашим слухачам, глядачам, мабуть, вони не в курсі, що минулого року уряд на цей об'єкт виділив з фонду ліквідації наслідків збройної агресії понад 60 мільйонів гривень. Понад 60. Виділив в своєму розпорядженні в середині року, коли виділялося фінансування для майже всіх об'єктів. За 6 місяців, якщо брати з періоду оголошення тендера за 3 місяці, тому що тендер оголошений в вересні 2023 року, використали менше 4 мільйонів. Тобто 59 мільйонів гривень, які були передбачені на цей об'єкт минулого року, не використані. Що після цього відбувається? Враховуючи, що в нас однорічне бюджетне планування, ці кошти фактично не використовуються і дозволу на їх використання немає. Для того, щоб отримати дозвіл, уряд черговий раз цього року приймає своє рішення про виділення фінансування на цей об'єкт. Цього року він виділив там в районі 59 мільйонів гривень, тих, які не використав минулого року. Якщо цього року кошти не будуть використані, значить на наступний рік уряд знов змушений буде своїм рішенням виділяти кошти на відбудову цього об'єкту. Враховуючи, що станом на зараз на цей об'єкт використано майже там 10 мільйонів гривень, частину з місцевого бюджету, частину з державного бюджету, то я розумію, що умовно майже за 2 роки, більше ніж за рік, на цей об'єкт використали трішки менше 15 мільйонів гривень з майже 70. Якісь дуже дивні аргументи були в представники, я так розумію, органу місцевого самоврядування. Ну, мені видається, що губернатор чи керівник військової адміністрації області чи міста в даному випадку має з цього об'єкту, знаєте, як дуже брутально скажу, не вилазити, поки він не буде закінчений. Тому що це, в принципі, соромно, що ти маєш кошти і їх не використовуєш.
А тепер я хочу відійти від цього об'єкту і сказати про загальну систему, загальну тенденцію по Україні. Ми організація, яка єдина моніторить і верифікує фінансові видатки по фонду ліквідації наслідків збройної агресії. І ми розробили інтерактивну мапу, на якій нанесли кожен об'єкт, який фінансується з фонду ліквідації наслідків збройної агресії, за виключенням критичної інфраструктури і тому подібне. На веб-порталі fiscalcenter.org можна побачити, цей проект називається «Вартість війни». Все повністю, що в минулому році профінансовано, скільки передбачено, скільки використали і скільки не використали. Так от, з понад 400 об'єктів, які планували відбудувати минулого року, на майже 100 об'єктів взагалі використання коштів ноль. На ці об'єкти використали, виділили фінансування, але з різних причин його не використали. В мене після вашого сюжету цілком логічне питання. Колеги, ви коли минулого року тендер оголошували на майже 70 мільйонів гривень, ви ж розуміли, що ви ці кошти не використаєте? Навіщо ви передбачали це і подавали свої пропозиції уряду, знаючи, що не використаєте? У мене так само і питання по цьому року. Я, мабуть, на відсотків 90-95%, враховуючи вашу картинку, яку ви показували, ваші журналісти підготували, мені видається, що кошти не будуть використані. І це питання зараз піднімається, і воно дуже важливо, і на нього повинні будуть так само вже відповідати нові урядовці, які за це відповідальні. Тому що, нагадаю, кошти з фонду ліквідації виділялися по рішенню фактично спеціальної комісії, яка працювала в Міністерстві відновлення. У мене питання, чи здійснюється моніторинг видатків по всіх об'єктах. Я, на жаль, не знаю. Чи здійснюється аналіз ефективності використання видатків по цих об'єктах? Наразі ні, але я сподіваюся, що і Рахункова палата, і Державна аудиторська служба, вони будуть дуже предметно і прискіпливо дивитися до всіх видатків, які пов'язані з фондом. Тому що це безпосередньо дуже важливо, щоб люди, які втратили житло, як, наприклад, в Умані, вони мали можливість повернутися до тих місць свого проживання і почувати себе в безпеці. Тому, колеги, я ще раз всіх запрошую заходити на сайт fiscalcenter.org. Там інтерактивна карта є, де представлені всі видатки за минулий рік по відбудові з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Там так само є дуже детальна інформація про видатки. Так, власне, я дуже дякую операторам. Зайдіть, клікніть, будь ласка, на «Вартість війни» проект. Там є дуже детальна інформація по всіх видатках по Київській області, державний бюджет, місцевий бюджет ми зараз допрацьовуємо. І ви перед собою бачите карта. Давайте подивимося об'єкт, про який ми сьогодні говоримо. Черкаська область. Нажміть, будь ласка, на інтерактивну. Так. У нас підсвічує об'єкт Уманський, громада. Тут місто, так, клікайте. Місто Умань. Ми проходимо всі рівні від України, область, район та громади міста. Нажміть, будь ласка, на Умань. І ви попадете на карту, де на карті є точка, на яку, якщо ви нажмете, буде детальна інформація, хто платив, адреса, хто платив, кому платили, з якої бюджетної програми і яка сума. А якщо ви підете проскролите вниз, там буде інформація, та сама інформація, тільки коли багато у вас об'єктів, там буде детальна інформація, тому що ми будемо оновлювати цю карту і моніторити, скільки видатків передбачено і скільки використано. І люди, які проживають там на цих територіях, на місцях, в Умані, байдуже, в Харкові, в Одесі, в Київській області, вони можуть побачити, скільки виділено на їх безпосередній об'єкт і скільки коштів використано.
Пане Вікторе, я вам дякую, що ми так, бачите, інтерактивно навіть показали нашим глядачам. Я думаю, що мешканцям з Умані, з цього багатостраждального будинку, які зараз стежать за тим, як триває відбудова, і для них ця інформація була корисна. І не тільки для них, а для тих мешканців тих населених пунктів, де є проблеми з відбудовою, з використанням коштів. Дякую вам за таку інструкцію, за супровід, за роз'яснення. І сподіваюся, що це матиме ефект саме на тих, хто ці кошти витрачає або не витрачає, незрозуміло, чому це не робить. І долучаємо до нашого етеру Даніїла Фуксмана, юриста антикорупційного центру «Межа». Пане Даніїле, вітаю вас. Вітаю. Пане Даніїле, я би хотіла вас запитатися, що робити жителям будинку, відновлення будинку якого начебто відбувається, але все відбувається дуже повільно, з затримками фінансування і ремонтних робіт. В листопаді 23-го року підписували договір на відновлення цього будинку. Там вже було зазначено строк виконання до кінця 24-го року. І, власне, поки в системі Прозоро якихось додаткових угод про продовження строку реалізації цього проєкту немає. Відповідно, ми сподіваємося, що він буде реалізований вчасно. Що стосується коштів, то як і в 23-му році, так і в 24-му році кошти на відновлення в більшій частині виділялися з державного бюджету, а саме фонду ліквідації наслідків збройної агресії, і також частково кошти виділялися з місцевого бюджету. Якщо ми говоримо про використання цих коштів, то, власне, невикористаними залишається десь біля 50 мільйонів. Тобто до кінця року мають бути використані всі ці кошти, якщо, власне, підрядник буде вкладатися у зазначені строки. От, власне, це якщо ось ця умова. А якщо підрядники не встигнуть використати всі ці кошти, не вкладуться до 1 січня 2025 року, що тоді може відбутися? Тобто ці гроші можуть відкликати і все? Так, власне, так само, як і перед 24-м, з настанням 24-го року, так і з настанням 25-го року кошти, які були виділені з фонду ліквідації, повернуться, власне, в державний бюджет. Проте існує суттєва відмінність з попереднім роком. Справа в тому, що ми знаємо, що зараз відбувається, власне, бюджетний процес в країні, затверджується державний бюджет на наступний рік. І якщо рік тому ми чітко бачили в проєкті державного бюджету, що кошти фонду ліквідації продовжують, власне, спрямовуватися на ті самі напрямки, то зараз в проєкті ми бачимо кардинальні зміни. Фонд ліквідації планується спрямовувати виключно на компенсації за пошкоджене, зруйноване житло, так зване є відновлення, власне, програма державних компенсацій. І відсутній такий напрямок використання коштів, як, власне, відбудова зруйнованих, пошкоджених будинків. Знову ж таки, це лише перший проєкт державного бюджету, тобто ми розуміємо, що ще будуть правки, ще буде друге читання, ще будуть, можливо, пропозиції від органів державної влади, тому, власне, можливо, напрямки все ж таки будуть розширені і будуть спрямовуватися також кошти фонду ліквідації на відновлення, на, власне, відбудову пошкодженого житла. Проте наразі ми цього не бачимо, відповідно, під великим питанням, що, власне, відбудеться з коштами фонду ліквідації, які не встигнуть використати. Ми, власне, переконані, що всі кошти виділені не встигнуть використати. Якщо порівнювати з минулим роком, там було використано близько третини виділених коштів. Зрозуміло, що там це пов'язано з тим, що їх і виділили десь там в другій половині року, і недавні процедури. Проте і в цьому році, навіть по цьому об'єкту, який ми обговорюємо, ми не бачимо якогось такого різкого пришвидшення використання цих коштів. Відповідно, дуже велика частка коштів повернеться в державний бюджет, і її треба буде перерозподіляти заново. Тобто, можливо, це вже буде не фонд ліквідації, а буде якась інша бюджетна програма, можливо, будуть якісь інші процедури. А наразі ми цього точно сказати не можемо, допоки не буде, власне, затверджено Верховною Радою державний бюджет. А ось ця сума, яка ще залишається для реалізації, вона від загальної суми, яка це частина? Якщо ми говоримо, що загалом проєкт оцінювався десь біля 65 мільйонів гривень, то було використано близько 15, і відповідно ще 50, там плюс-мінус 50 мільйонів залишилося. Тобто ми розуміємо, що значно абсолютно більша частина суми ще залишається невикористаною. І до завершення року вже не так багато часу залишається, і
це такі вже місяці, осінь, зима, не сильно сприятливі для якихось ремонтних робіт. Так, ви точно праві, власне, плюс там, можливо, почнуться якісь відключення світла. Ми, власне, дивилися, що в засобах масової інформації дуже часто підрядники посилаються на виключення світла, як, власне, одну з основних причин, що заважає їм виконувати в строки. Так, власне, і на мобілізацію частини власних працівників вони посилаються як одні також основних причин невиконання в строки. Проте, власне, знову ж таки, повторюю, наразі ми не бачимо додаткової угоди, яким, власне, продовжили строк реалізації цього проєкту. Відповідно, обласна влада сподівається на те, що цей проєкт буде реалізовано в строк. Які важелі мають українці, важелі впливу в таких ситуаціях? Куди вони можуть звернутися, щоб якось, знаєте, трошечки цих підрядників, так би мовити, активізувати, підштовхнути їх, надихнути їх на активнішу роботу, щоб ці гроші врешті-решт були використані і люди змогли нарешті повернутися в стіни свого дому? По-перше, дуже важливо бути активними, в жодному разі не мовчати. Якщо ми бачимо порушення певних строків, якщо ми бачимо, що певні, можливо, роботи виконуються неналежним чином, не за належною якістю. Тобто, зараз в наш час, власне, як влада, так і, власне, відповідні підрядники в своїй більшості бояться цього такого суспільного активного розголосу, активних дій місцевих мешканців, і вони намагаються, власне, звертати увагу на певні невдоволення, на певні недоліки, які оголошуються мешканцями, і їх виправляти. Якщо ми говоримо конкретно про цей проєкт, то тут, власне, замовником виступала обласна військова адміністрація, відповідно, і на неї лежить такий основна відповідальність по, власне, належній реалізації, належному контролю за реалізацією цих проєктів. Крім того, власне, можемо звертатися і до підрядника з відповідними запитами, з відповідними листами, щодо надати інформацію про який, власне, відсоток готовності цього проєкту, які, власне, основні причини того, що так достатньо повільно використовуються кошти і реалізовується цей проєкт, і, власне, чи не має таких планів про продовження строку реалізації цього проєкту ще й на 25-й рік. Тобто основна така рекомендація – це, власне, в жодному разі не мовчати, це бути проактивними і постійно, власне, звертатися з листами, запитами, скаргами, власне, як замовнику, тобто обласній військовій адміністрації, так і до підрядника. Замовник, підрядник, але чи можна ще, медіа, звичайно, що так, як посередники між людьми і владою, але чи є ще хтось, до кого можна звернутися, хто би там теж міг, не знаю, хтось, хто вище стоїть і міг би звернутися в військову адміністрацію і сказати, ну що там, як там рухається те будівництво, чому тут люди до нас звертаються? Якщо мова йде про, власне, Міністерство відновлення, як, власне, основне міністерство, яке і відповідає за відбудову, і займалося розподілом коштів з фонду ліквідації, власне, віце-прем'єр з відновлення, голова цієї робочої групи, яка займалася розподілом, то якщо бути чесним і відвертим, то, власне, у них не дуже багато важелів впливу на обласні військові адміністрації, тобто зрозуміло, що до них можна звернутися. Вони, напевно, що звернуться з звичайним листом до обласної військової адміністрації, запитають, на якому, власне, етапі реалізовується цей проект, але у них, власне, відсутні повноваження конкретно стежити за тим, як реалізовується цей проект, як використовуються кошти на цей проект, які там процедури зараз відбуваються. Тобто у них важелі впливу достатньо обмежені, це на такому більше регіональному, обласному рівні має вирішуватися. Зрозуміло, що якщо там місцеві мешканці, місцеві громадські організації зрозуміють, що там є якісь порушення, власне, закону, можливо, проаналізують кошторис, який завантажений в Прозоро, і дізнаються, що там ціни на певні будівельні матеріали були завищені. Зрозуміло, що вони можуть звернутися до відповідних правоохоронних органів з метою, щоб вони, власне, розслідували, можливо, якесь там корупційне правопорушення.
Пане Даніїле, дякуємо вам за роз'яснення і пояснення, що робити людям, щоб все-таки домогтися того, аби вчасно були проведені відновлювальні роботи, щоб гроші були використані, і щоб люди змогли повернутися в свої домівки. Даніїл Фуксман був в нашому етері, юрист антикорупційного центру «Межа», і ми говорили про жителів будинку в Умані або інших жителів, які теж стикнулися з подібними проблемами, як ці мешканці. Ви дивилися спецвипуск програми відбудови та розвитку міст. З вами була я, Леся Вакулюк. До зустрічі наступної суботи о 18:30.